Доброго вечора. Як оформити субсидію? Програма житлових субсидій в Україні діє з 1995 року, і з кожним роком вживалися заходи щодо покращення цієї послуги. В кінці кінців, я вважаю, що досягли результату, коли перевели на повну монетизацію цієї послуги, і люди стали отримувати живими грошима за субсидію. Для тих, хто оформив субсидію, вона в автоматичному режимі продовжена сьогодні. Той, хто хоче оформити вперше, потрібно звернутися, де людина проживає. Якщо вона проживає в сільській місцевості і там немає ні ЦНАПа, ні управління соціального захисту населення, ні відділення пенсійного фонду, потрібно звернутися до уповноваженої особи, яка є в селі. Це може бути старостат, це може бути інша уповноважена особа. У них у всіх на руках є зразки заяв, зразки декларації. Потрібно написати заяву і заповнити там, внести певні дані в декларацію і передати через уповноваженого, він її через програмний продукт включать для нарахування Пенсійним фондом України. Є і інші шляхи. Якщо є веб-портал Пенсійного фонду або є мобільний додаток Пенсійного фонду, можна електронному цей додаток оформити. Адже також можна направити заяву декларацію через кошту, атакувати в конверт. І остання новина з цього приводу – це додаток «Дія». Зараз він працює в тестовому режимі. Я думаю, що найближчими днями він запрацює в повну силу. І можна, якщо ви маєте такий програмний продукт, як додаток «Дія», можна через додаток «Дія» теж подати заяву щодо нарахування вам субсидії.